розмалював нуклеуси вже як цяцьки стали. Жовте, фіолетове. Всі вже розмальовані до кінця. Але проблема виникає і виникає. Хочу показати, що матка кинула яйця. Не знаю, чи буде видно. Не видно. Не показує. Прикро. Кинула яйця і злетіла. А яка проблема, невідомо. І в одній яйці навіть по два яйця. Я цей момент пропустив. Гарно забліднилась і полетіла. От така ситуація.